Велике місто. Будинки високі. Людей тих без ліку. Веселою чутна музику. Розходяться людські лави широкі. Скрізь видно ту юрбу велику. І все чужина. Ох, біда самотному у місті широким. Себе почувать одиноким. І добре, хто має як багаття чийому, склонитися слухом і оком. Тож добрі люди мене привітали в далекій країні. Там друга в прихильній дівчині знайшла я. І моря красу споглядали не раз ми при тихій годині. На тихому небі заблиснули зорі, огні запалали у місті. Ми тихо стояли, дивились, як ясно на темному морі незлічені світла сіяли.